Від усього серця вітаю вас та ваші родини з одним із найулюбленіших і найурочистіших свят – Різдвом Христовим. Нехай новонароджений Ісус, який прийшов на землю через Діву Марію, аби звіщати про спасіння людства, своєю владою та невимовною любов'ю подарує нашим захисникам та кожному з нас свій захист та радісну новину про перемогу у цій жахливій війні. Святкуємо з вірою, що дзвінка Коляда осяє нашу Україну, а Господь поблагословить миром нашу землю, дім, серця, мрії та плани. Додасть наснаги відбудувати наші міста і села так гарно, щоб ми собі самі заздрили. Задля прийдешніх поколінь Христос це рождає, славімо Його!